Усім привіт! Хочу показати, що я собі готую на сніданок. Це у нас яєчня із нарізаною шинкою. Шинка вже всередині. Посолив паперчів як потрібно. Зараз буду викладувати на тарілку. Ах, як шкварчить. Опа. Єсть. Отже, подивіться, як красиво лежить яєчня з шинкою на тарілці. Бачите, яка це смакота. До яєчні у мене помідори, два кусочки хліба і все. Зараз будемо дегустувати. Бачите, нарізав таким куском, як піцу в розрізі. М'ясо не пожалів. Ну, це ми не будемо показувати. Пробуємо. Це смачно. Все в гармонії. Не пересолив, не перепечив. Не пережарив. Всім пока. Смачного.